З 18 години вечора у зоні проведення АТО було неспокійно. Терористи продовжили вести провокаційний вогонь на Донецькому напрямку. Зенітних установок, великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї терористи вели вогонь по Піскам, Опитному та Красногорівці. Красногорівку також було обстріляно і з 82-мм мінометів. Було зафіксовано і один обстріл на Маріупольському напрямку, де стрілецької зброї терористи вели вогонь по Чермалику. Після 23:00 і до ранку у зоні проведення АТО було тихо.